Спочатку ми розмовляли про що? Про те, що я сьогодні замінив гуму. З літа на літо. Посеред літа. Чому я це зробив? Тому що моя стокова гума, на якій я купував автомобіль, це Dunlop Grand Trek PT30. В неї лопнула корда нить. Їздити далі на такій гумі це небезпечно, так не можна. Тому я її вирішив замінити. Ну і за майже 4 роки вона трошки зносилася. І ось що я хочу зауважити. Машина зовсім по-іншому їде. Взагалі по-іншому. Тобто, коли гума нова, авто краще тримає дорогу, авто краще розганяється, краще гальмує. І з часом, коли йде знос, ви цього не відчуваєте. Для того, щоб зрозуміти, що гума вже не та, вам треба просто перейти на нову, і ви відчуєте знову кайф, як на новому автомобілі. Тому я дуже раджу всім, хто більше 2 років катається, не пошкодуйте грошей, змініть гуму. Тому що коли ви змінюєте гуму з літньої на зимову або навпаки, ви відчуваєте, що колесо наче по-іншому їде, але ви не розумієте тієї різниці, коли ви перестрибуєте з літа на літо посеред сезону. Тобто так, ви відчуваєте, що зимова їде інакше, але з урахуванням зносу ви все одно не відчуваєте, наскільки гірше вона стала їхати. І для того, щоб відчути весь цей кайф нової гуми, вам треба посеред сезону взяти свою стару гуму, викинути її на смітник і купити нову. Так, хтось може сказати, що це дорого, викинути, наприклад, там 20 тисяч гривень на нову гуму, що може та ще поїздити. Ну, якщо вам не важливі відчуття від керма, якщо вам не важлива ваша безпека, ваша особиста та ваших пасажирів, то так, ви можете їздити на старій гумі, навіть яку там повело, яка зносилася на лисі, то ваші трабли. Я вам раджу, покаталися 2 роки, максимум 3, змінюйте гуму, ви відчуєте кайф від водіння. Я наче сів знову в новий равчик. На цьому звіт завершено. З вас Лайкос. Підписка, хто не підписався. Приєднуйтесь до наших соцмереж. Ну і до зустрічі у новому відео.